Всім привіт! Сьогодні є дві новини. Перша. Стала відома дата виходу монети «Український борщ» – 8 вересня 2023 року. Я чомусь впевнений, що ця монета буде популярною і на неї знову буде полювання. Тим паче срібної монети тираж всього 2500 штук. А з Нейзельберу 75 тисяч штук. Дуже цікаво, який в неї буде дизайн. А НБУ знову влаштовує інтригу. І в каталозі НБУ виклав інформацію не тільки без фото, а навіть без текстового опису монети. Раніше, у 2022 році, монету, присвячену борщу, випускав банк «Південний». Тираж тієї монети був всього 555 штук і вага 17,5 грам срібла 999 проби. Вартість монети складала 5 тисяч гривень. Монета дуже красива, але я пожалкував на неї грошей в той час. Дуже цікаво, яка буде монета від НБУ. Крім монети «Український борщ», ще анонсована монета з Нейзельберу «Воєнна розвідка України», дата виходу якої 5 вересня. Але в каталозі оголошений тираж 0 штук з 75 тисяч. Якось неясно, вийде вона чи не вийде. Знову якась інтрига. І друга новина. Від НБУ прийшла розсилка, що в понеділок 4 вересня буде велике поповнення асортименту. 37 срібних монет і 19 монет з Нейзельберу. Мені здається, вони хочуть забрати в нас всі гроші. Срібні я, мабуть, не буду намагатись купити з цього розпродажу, а от монети з Нейзельберу спробую прикупити. Напишіть в коментарях, чи плануєте вполювати щось з цього переліку, чи дочекаєтесь борща. Ось такі новини на сьогодні. Дякую за перегляд, ставте вподобайки і підписуйтесь на канал.